У мене просто зараз вибух емоцій, тому що тут багато квадроциклів, раптерів, і я просто в захваті. 40 одиниць техніки, більше 50 учасників різних вікових категорій та спеціально створена траса. Усі любителі екстриму зібрались на третьому фінальному етапі чемпіонату з кантрі-кросу для квадроциклів. Також на чемпіонат завітала команда «За майбутнє», аби підтримати місцеву ініціативу. Чемпіонат України проходить саме на Сумщині, і ми пишаємося тим, що ми зробили умови для того, щоб це відбулося. На урочистому відкритті чемпіонату відділ культури Краснопільської ОТГ отримав привітання та подарунок від партії. Ми сьогодні даруємо дуже хорошу акустичну систему для Краснопільського регіону. Я думаю, що вона вам дійсно буде в нагоді, і ви зможете нею користуватися і такі свята проводити на більш високому рівні. Голова обласного осередку партії «За майбутнє» запевняє, що команда підтримує не тільки інфраструктурні проекти, а й спортивні та культурні. Це команда робота, це ще один приклад того, що команда працює, може своїми зусиллями, спільними зусиллями організувати любу роботу, для того, щоб в майбутньому ми розуміли всі ті плани, всі ті напрацювання, всі ці ідеї дійсно були реалізовані. Цього року у чемпіонаті традиційно взяли участь спортсмени майже з усіх міст України, окрім західних регіонів, бо через карантин долати таку дистанцію і вести техніку дуже складно. Звичайно, для нас це надзвичайно теж відповідальна подія. Ми хочемо, щоб все відбулося на найвищому рівні, і ця траса мала, і ці змагання мали продовження. Дійсно, це важлива подія, тому сприймати змагання всеукраїнського рівня. Учасники долали дистанцію у 6 кілометрів. Траса спеціально готувалася для цих змагань. Щодо призового фонду, спортсмени змагалися не за гроші, а за звання чемпіонів. Тут люди ездят исключительно ради удовольствия, ради, конечно, спортивных званий, потому что по результатам чемпионства в данных как бы, соревнованиях можно получить мастера спорта. Окрім чемпіонів, нагороду отримає ще й найкраща команда. Вот это вот такой очень красивый командный кубок, это командный трофей. По результатам всех трех этапов он останется у команды победителя. То есть три этапа это был переходящий кубок, а в конце года останется у той команды, которая боролась лучше всего. Ігор Молоток наголосив, що й надалі продовжуватиме допомагати спортсменам і створюватиме для цього усі умови. Знаю, що найближчим часом Верховна Рада прийме остаточне рішення по законопроекту про меценатство в спорті, і це дасть можливість ще більше допомагати спортсменам, допомагати спорту, розвивати спорт, бо спорт – це стиль життя.